60 років тому Борис Хлопенко підписав документ про нерозголошення подробиць однієї з найтрагічніших катастроф – гибелі лінійного корабля «Новоросійськ». Понад 30 років він не мав права говорити про трагедію, учасником якої був особисто. Втім, Борис Кирилович ретельно збирав всю доступну інформацію. Її було небагато. Радянська система вміла приховувати таємниці. Борис Хлопенко народився в 1930 році в Кіровограді. В родині було 10 дітей – батьки, педагоги. Хлопець разом з рідними пережив обидва голодомори, зазнав жахів німецької окупації під час Другої світової. Після закінчення школи Борис вступив до Кіровоградського машинобудівного технікуму, по закінченні якого хлопця мали направити до Ташкенту майстром на завод. Але йому виповнилося 20 років – призовний вік. Там начал службу и 50-й год, и затем был, как окончившему техникум и более-менее так устраивала моя биография, был направлен в Каспийское высшее военно-морское училище имени Кирова. Училище Борис Хлопенко закінчив в 1955 році. В ті роки відбувалося багато перетворень. Наприклад, впроваджували додаткове стажування за місцем розподілу ще на півроку. Так Борис потрапив до Чорноморського флоту. І місцем назначення була воїнська частина 51-390, лінійний корабль «Новороссийск». По тому часу він був самим крупним, самим большим кораблем флота Совєтського Союзу. Борис Кирилович був командиром другої башти головного калібру лінкора «Новоросійськ». Служба тривала без проблем до 29 жовтня 1955 року, коли сталася одна з найстрашніших трагедій флоту Радянського Союзу. В час 30 ночі корабель вибухнув у повітря. 3.15 він затонув. Була дуже велика пробоїна, 152 квадратних метра, 7 палуб пробило повністю наскрізь до верхньої палуби. І погибло багато людей. У нас було екіпажа до 2000 чоловік. Це був рік, коли на флоті, як і у всій країні, відбувалось перетворення. Відтепер замість 5 служити належало 4 роки. Тому тривала масова демобілізація. Флот на 40% залишався без досвідченого складу. Моряків, які служили, добре знали і механізми, і машини, і вооруження, і так далі. Для поповнення наших мест, которые освобождались. Тогда вообще второе было очень большое сокращение вооруженных сил после Великой Отечественной войны. И к нам на корабль присылали артиллеристов других специальностей, которые из Германии выводили, горных стрелков с Кавказа и так дальше. И мы сами готовили специалистов. Напередодні катастрофи 28 жовтня на корабель прибуло багато людей для поповнення особового складу військової частини 51-390, власне лінкор. Їх навіть не встигли належним чином оформити та забезпечити відпочинок. Було дуже велике приміщення на своїй частині лінкора, шпильове отделение, и их там на своих вещмешках вот положили на ночь отдыхать, расположились они, и фактически это был как раз эпицентр взрыва. Все эти люди, которые только появились, и даже не прошло и суток на корабле, они все были вырваны, буквально два человека или три осталось.
29 жовтня 1955 року прийшлось на суботу. Корабель щойно повернувся до бази у Севастопольську бухту. Частина людей насолоджувалась вихідним на березі, офіцери відправились додому. Борис та ще двоє його сусідів по каюті залишились на кораблі. Вони вже лягли в койки, а мені говорить, відкрой, ми були якраз під верхньою палубою, більші ілюмінатори, ніж звичайно. Говорить, відкрой ілюмінатор, щоб воздух поступав. Я пішов відкривати ілюмінатор і вже почав відкривати. В це время сильніший толчок в спину. Вот, ну, я посмотрел борт, как молнией это обдало. То есть взрыв был и лизанул левый борт, а он больше смещен был на правый борт. Вот, затем я посмотрел, ребят нет, вырвало тоже воздух, а меня прижало к борту, и получила я многоосколочное ранение, контузии, и выхода не было. Я через иллюминатор выбрался. Боротьба за життя людей велась интенсивно, допомагали моряки з інших кораблів. Где-то за минуту-две до переворота корабля помещение больше половины набралось воды, уже поступила команда вывести людей на ют. Я выходил последний еще с одним матросом, и мы еле-еле успели выйти на верхнюю палубу. В это время уже переворачивался, и мы все высыпались по палубе, палуба 28 метров, то вот с высоты 28 метрів летіли. Вони буквально висипались з палуби, яка накренилася, і опинилися під кораблем. Їм пощастило, з хвилею повітря їх виштовхнуло звідти. А багато на той момент майбутніх матросів загинули від того, що не вміли плавати. Борис з іншими офіцерами багато часу знаходився у воді. Ніч, смог від диму та туман не давали можливості зорієнтуватися, куди рухатись. Нас 8 чоловік держались один другого, с 3:15 ночи до 6 утра находились на воде. Тільки о 6 ранку людей підібрали моряки з крейсеру «Кутузов». Там відігріли, перев'язали рани, нагодували та відправили до шпиталю. Втім, потрясінь, отриманих під час катастрофи, переохолодження, вистачило, аби Борис та ще близько півсотні людей з лінкору важко захворіли. Потрясение, которое я пережил. Дальше переохлаждение организма. Дальше ранение, контузия. Дальше топливо, когда корабль взорвался, покрыло полностью мазут, воду. И мы наглотались этого мазута и обожгли полностью весь желудочно-кишечный тракт. Во многих тяжелейшие болезни обнаружились. У меня здесь уже в Николаеве открытая форма туберкулеза легких. Аби позбавитись наслідків катастрофи, Борис Кирилович лікувався у 6 шпиталях, згодом призначені на інший корабель. Він тільки будувався в Миколаєві на заводі імені 61-го комунара для Тихоокеанського флоту. Втім, навіть ходових випробувань Борис не дочекався. В країні нові зміни, почалось колосальне скорочення особового складу армії і в той же час створення ракетних військ. Очікувалося, що понад 1 200 000 чоловік буде демобілізовано або переведено до ракетників. Бориса Хлопенко запропонували покинути флот і відправитись до Туркестанського військового округу. Умови жахливі. Молодий офіцер відмовився. За 3 місяці пропонують такі самі умови, але вже за Байкальському військовому окрузі. Борис знов відмовляється. На той час він вже познайомився з майбутньою дружиною Тамарою, а родину з собою брати забороняли.
Борис Хлопенко залишився в Миколаєві, перевівся до військової частини 72-133, навчальний загін зв'язку, що розташовувався поблизу Варварівського мосту. Протягом 5 років викладав там, а 16 вересня 1960 року його знання не стали потрібні армії, чоловіка таки демобілізували. Втім, він не полишив морську стихію, вступив до кораблебудівного інституту, де згодом почав викладати. Протягом всіх 60 років, які минули з моменту катастрофи Новоросійська, ретельно збирав всю доступну інформацію про загибель корабля. Офіційної та остаточної версії, чому і як саме стався вибух, так і немає. Ви багато читали, бачили, там і італійців обвиняли, і англічан обвиняли, і наше КГБ обвиняли, і кого хочете. Новоросійський Радянський Союз отримав від Італії після перемоги у Другій світовій. Лінійний корабель під назвою «Юлі Цезар», побудований ще в 1914 році, в Севастополі зазнав серйозної модернізації і отримав нову назву. На той час це був кращий корабель Чорноморської ескадри. Під час переходу іншого корабля «Керч», отриманого по репарації, з місця базування на Мальті до Одеси, італійці повністю зіпсували парову систему. Цього очікували і при переході «Новоросійська». Втім, італійців змогли нейтралізувати в Албанії. Звідти лінкор йшов під прапором Радянського Союзу і з іншим екіпажем. Але Італія так і не змогла пробачити втрату героїчного для них корабля. І на думку Бориса Хлопенка, саме вони здійснили страшну диверсію. Всі інші версії загибелі лінкора не відповідають дійсності. Готувались і обнаружували цих членов команды Боргезе в Ялте, под Севастополем и так далее. То есть, и знакомились с территорией, с бухтой и так дальше. А потом подготовили мини-лодки, есть они описаны и так дальше. По два человека диверсанта в этой мини-лодке были. И взрывчатые вот эти все, ну, они не торпеды, а мины специальные, доставлены были и это, подорваны. Борис Хлопенко і сьогодні пам'ятає всі деталі загибелі корабля. Він все життя намагався дізнатися, що сталося насправді. По офіційній версії загинуло 680 чоловік. Насправді жертв було набагато більше. Розгадати тайну загибелі лінкору намагаються і сьогодні. І хто знає, може найближчим часом комусь вдасться поставити крапку в цьому розслідуванні.